30-річний закарпатець, який травмував на електроскутері велосипедистку, постане перед судом. Слідчі Мукачівського районного управління поліції завершили досудове розслідування справи. Поліцейські з'ясували, що мукачівець, рухаючись на електросамокаті на перехресті доріг у місцевому парку, не надав перевагу у русі жінці-велосипедисту. Внаслідок зіткнення 40-річна Мукачівка отримала травму і була доставлена до місцевої лікарні. У потерпілої діагностували перелом вилиці, струс головного мозку та численні забої. У результаті проведених заходів поліцейський Мукачева встановили та розшукали порушника. 30-річному чоловіку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 291 Кримінального кодексу України – порушення чинних на транспорті правил. За вчинене обвинуваченому загрожує обмеження чи позбавлення волі на строк до 5 років.